Битва за п'єдестал фольклорного шоу «Хата на хату» протягується. У черговом випуску програми сидуться Мінська і Могильовська в області. Дозволяйте погулять, дозволяйте топнуть, хата на хату, палається лопнуть. Опа! Сім'я Євдокімовичів і сім'я Тихановських. Хто кого переспіває і перетанчить. Апошнє слово – за солісткою ансамбля народної музики «Бесіда» Тетяною Лазовською. Вельми приємне, дзвонка, зычна, по-білоруську, як кажуть. Долучайтеся до нашого фольклорного батлу на «Білорусь-3».